Вітаю. Ростислав Антимис, молодший сержант, 150-й навчальний центр командування сил Тирова. Незалежність – це, на мою думку, здатність приймати самостійно рішення і можливість жити за цими прийнятими рішеннями. Це стосується як на особистісному рівні, так і на рівні суспільному. Чи це є індивід, чи це є спільнота людей, чи це є держава. Я думаю, приблизно все стосується одного і того самого. Тактична медицина у війську є надзвичайно важливою ділянкою. Забезпечення елементами тактмеду, вишкіл бійців у тактичній медицині – це надзвичайно важлива річ. Це те, що допомагає нам виживати, те, що допомагає нам залишатися живими і виконувати поставлені бойові завдання. Незалежність і тактична медицина пов'язані, мабуть, логічним ланцюжком. Чим більше нас в цій війні виживе, тим більше буде кому цю незалежність відстоювати, тим буде більше людей, хто буде далі продовжувати жити за нашими самостійно прийнятими рішеннями. Все буде Україна. Слава Україні!